Майже 700 квадратних метрів, чаша басейну та близько 130 периметр. Ці цифри – площа, на якій відбуватимуться роботи. Об'єкт не з простих, є кілька несприятливих факторів, але досвіду та кадрового потенціалу має вистачити, говорить головний інженер підрядної організації Ігор Кропивницький. Умови не дуже хороші, місце для виносу. Умови не дуже гарні. Місце для виносу сміття тільки через вікна. Щоб не порушувати, не псувати конструктив будівлі, підлоги та все інше. До кінця наступного тижня ми вважаємо, що зможемо завершити демонтажні роботи саме з вирубування цих старих речей. Загальна вартість робіт – 4 мільйони 669 тисяч гривень. Використовують гроші, які виділило державне підприємство «Зоря-Машпроект» при передачі спорткомплексу на баланс міста. Використовуються ті гроші, які були при передачі «Зорею» сплачені. Безпосередньо на будівельну частину вистачає цих коштів, і в нас в проєкті саме будівельна частина передбачена – це підсилення самої чаші і відновлення плиткового покриття. Договір між управлінням капітального будівництва міської ради та підрядником було укладено 16 червня. Розпочали роботи два дні тому. Працює бригада з 10 людей. Займаються демонтажем верхньої частини чаші басейну. За тиждень чисельність будівельників на об'єкті збільшиться у два рази. Наступного тижня заходить окрема команда, яка займатиметься дном басейну, яке теж тими самими матеріалами будуть зміцнювати. Спеціальні стрічки будуть приклеювати, щоб стягнути цю чашу, аби не дати їй розповстися у тих місцях, де оголилася арматура, тобто відновлювальні роботи. Завершальна частина – оздоблювальні роботи, після чого можна буде наповнювати басейн водою. Від підрядної організації очікують виконання замовлення цієї осені. Підрядник є на місці, з підрядником підписаний договір і, відповідно, будемо мати десь там восени вже готовий плав басейн. У головного інженера підрядної організації інформація щодо строків виконання реконструкції басейну така. За ПОБом – це проєкт організації будівництва, який видають проєктанти. На підготовчі роботи і на саме будівництво – це 7 місяців. Будемо говорити, хочуть трохи раніше запустити все це. Зараз, коли розпочнемо розкривати всю цю чашу, звісно, можуть виникнути якісь питання. Вони, звісно, я вважаю, будуть. Вони вже частково є. Але це будемо відпрацьовувати з управлінням капітального будівництва, з проєктантами. За словами директора департаменту житлово-комунального господарства Сергія Коренєва, вже готова ескізна частина проєктної документації щодо реконструкції всього спорткомплексу «Зоря». Чиновник озвучив суму 55 мільйонів гривень без врахування вартості робочої документації і додав, що для реалізації робіт такого масштабу міськраді знадобиться допомога від держави. Нагадаємо, у 2018 році тодішній керівник спорткомплексу Віталій Барський спочатку обмежив, а потім скасував тренування з водних видів спорту, мотивуючи рішення аварійним станом басейну. У відповідь спортсмени разом з батьками організували мітинг. Втім, ремонтні роботи тоді ніхто не розпочав. 26 березня 2020 року державне підприємство «Зоря-Машпроект» офіційно передало спорткомплекс на баланс міста та виділило 5 мільйонів гривень на реконструкцію басейну. Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.